Друзі, усім доброго недільного раночку. З вами гастрошоу «Гурманія», другий сезон, як ви вже зрозуміли. У нас багато змін, на вас чекає дійсно смачний, корисний та красивий другий сезон. І поруч зі мною буде новий бренд-шеф, і готова вас з ним познайомити. Це Сергій Богданов, бренд-шеф мережі закладів у місті Кропивницький. Сережа, привіт. Привіт, рада тебе бачити. Привіт, здравствуйте. Я думаю, що усіх зараз головне запитання, де ж ми саме знаходимося. Ну, я думаю, що ти краще розкажеш, де ми знаходимося. Ми знаходимося зараз в Рільпа Біток на Дворцовій. Це новий паб, недавно відкрився, з крафтовими бургерами, з крутими стейками, мангальним меню, з класним дитячим меню и разноформатными остальными блюдами, которые лично мной разработаны. Некоторых блюд вы не найдете нигде, поэтому жду. Ну, вы зрозуміли, що буде цікаво, і дорослі, і діти знайдуть для себе, конечно, що робити у закладі «Біток». Було 1 вересня, і ми розуміємо, що зараз в Інстаграмі, в Фейсбуці ми бачимо знервованих батьків, діти плачуть, бо пішли до школи, або хтось співає «От і літо пройшло». Я так чекала це заспівати. Тому ми сьогодні говоримо про школу, про 1 вересня, про сніданки. Що готуємо сьогодні? Сьогодні ми приготуємо такий швидкий завтрак із субпродуктів, який можна заготовити з вечора, в принципі, запечь там картофель, зачистить сердечки, а утром просто свежий завтрак приготовить своим детям. Так, це очень перше. Быстро. И другое. И второе – это сырники с шоколадной начинкой внутри. Ну, я тепер дізналася, що ми готуємо, тому що Сережа написав мені список продуктів. І те, що не змінилося, те, що поруч з нами знаходиться наш головний партнер «Файномаркет». Тож, як завжди, я зробила закуп у наших партнерів. Одразу показую, що нам потрібно, як і говорив Сережа, це субпродукти. Це улюблений сир кисломолочний, шоколад, масло і помідорчики черрі. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у «Файно», адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. І з чого ми розпочинаємо? Ми почнемо з картофеля, який я заготовив з вечора, я його запек. Прямо в кожурі, можете не стеснятися, добре його помити. І ми його зараз наріжемо. Поки я буду нарізати, ти, мабуть, зачистиш серця, ти як помічник. Зараз я вам... Самая грязная работа, наверное, будет у тебя. Ох, Сережа ще не знає, що... Запомни всегда. Що готувати я дуже люблю. І, друзі, одразу я... Так, ще раз, мені просто зачищати... Просто зачищаєш. Ми вбираємо з сердець верхній жирок,
И все. Если есть какие-то дефекты сердца, то тоже зачищаем, там убираем запеченную кровь. А я ніколи цього не робила, я завжди просто варила і все. Це важливо. Так буде продукт у нас більш полезним, менш жирним. Дітям не потрібно нагружати з утра желудок слишком жирною продукцією. Сереж, чому ти обрав готувати саме цей салат? Тому що він швидкий, тому що його можна з вечора заготовить и с утра встать, если даже вы уже опаздываете, это все быстро обжарить, приготовить, и это полезно. Субпродукты многие недооценивают. В субпродуктах очень большое количество витаминов, в субпродуктах большое количество полезных белков, поэтому это важно для мозга ребенка, когда он находится на занятиях. Я тебе помогу, ты медленно делаешь. Розпочинається. Я тебе візьму на стажировку. І я вам додам, друзі, що чому ще корисні субпродукти? Там є фолієва кислота. І ті дівчата і жінки, які збираються тільки народжувати, або вже вагітні, вони приймають у капсулах вітамінами фолієву кислоту для того, щоб збагатити свій організм мікроелементами. Тому, якщо ви хочете це зробити, можна просто вживати субпродукти. Так. Нам достатньо того, що так вже... мало? Нам достатньо. Зачем? Ну, нам... у тебе вийшло трошечки краще. Смотри, які у мене красиві. Я навчусь. Обязательно. Берем масло сливочное. И на медленном огне мы топим масло. Я беру примерно чайную ложку масла. Этого достаточно. А, Сереж, скажи, будь ласка, у тебя есть дети? Да, трое. Девочка и два мальчика. Неожиданный поворот. Так, два хлопчика і дівчинка. Да, у тебе от були якісь там проблеми? От ти шеф-кухар, у тебе багато різних рецептів, фантазій. Як от, знаєш, говорять, що діти, просто у мене ще немає, багато хто говорить, що діти перебирають, я це не хочу, кашу не хочу, яєчню не хочу. От, що найчастіше ти рекомендуєш і бажаєш, щоб їли твої діти? Я завжди дітям даю те, що їм подобається, але в розумних мірах. Если нравится ребенку персик, я буду его кормить персиком. А фризать ему не пока? Нет, все, там достаточно. То некрасиво, то не пойдет. То выкину. Да, шеф. То паштет мы сделаем как-нибудь потом с тобой. Добре. Я тебя научу делать я просто паштет. Люблю сердечко, я да. Себе сварю, да, то съем. Тобто сейчас мы обжариваем сердца, мы разрезали их пополам, обжариваем до полной готовности. Сразу мы их немножечко присаливаем. По перцу немножко совсем добавляем черного перца и совсем... Главное так, не переборщить. Да, главное не переборщить. Угу. После добавим картофель. Угу. Тобто, в принципе, ты, что хочешь діти, то ты им и готуешь. Да. Але найголовніше, що сніданок повинен бути поживним, да? Щоб вистачало сил та енергії Конечно. Дитині на увесь день. Конечно, это обязательно, потому что если ребенок не будет сыт, он будет на уроках думать о, только о еде. Так как организм растущий, это для них это вообще для каждого человека это очень важно первый завтрак. Он должен быть насыщенный, он должен быть не перегружающий желудок, и это важно. Мы прожарили наши сердца, они полностью готовы. Дальше мы закидываем картофель. Я его предварительно разрезал. И прогреваем картошку. Буквально минутку-две, можно три. Ой, я прогреваем красиво. Картофель и заливаем сливками. Сколько процентов жирности у ложках? Я выбираю всегда 10-15 максимум, потому что 30 это уже больше нагрузки на желудок. Угу. И всегда стараюсь использовать только растительные сливки. Хоть все говорят, что они там пластмассовые, не натуральные, но это более полезные сливки, нежели животные с утра для желудка. Угу. А ти можеш хоч трошечки от розказати нам про себе? Чому, наприклад, ти вирішив стати шеф-кухарем? Або скільки років вже цим займаєшся? Я займаюся
кулинарии 11 лет, 11-й год идет. Да, я пришел вообще, я без образования пришел на кухню. Я просился, молился на коленях, божился у шефа, возьми меня, пожалуйста, чистить креветки. Я начал чистить креветки, за 3 месяца я стал уже поваром горячего процесса, выучил потом дальше суши, роллы, сдал аттестацию в Киеве и стал шеф-поваром. Ну, це була у тебе як мрія стати шеф-кухарем, да, або ти просто поступово розумів, що ну, ти хочеш цим займатися? Я прийшов одразу на кухню і одразу сказав, це моє, я тут буду. Це круто, коли у людини одразу є мрія. Да. Так, ми прогріли нашу картошку, додаємо сливки. Я беру где-то примерно около 100 грам сливок, і ми їх протушуємо вместе з серцями. Я, до речі, забула у тебе запитати найголовніше. І я часто задаю це запитання. Якщо хтось не полюбляє курячі сердечка, чи можна замінювати іншим субпродуктом? Звісно, можливо. Можна замінити це печенью. Угу. Печень теж зі сливками ідеально сочетається. Можна замінити желудочки, хто хоче використовувати желудочки. Ну, в принципі, ну, шейки не інтересно з утра їх обгризати, тому... Возможно, конечно, заменить. Тобто альтернатива є. Привіт, сусіде. Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Нарізай на 4 частини. Так, ну це легко, це ми зробимо. Тобто красиво. Ну, нормально? Ровно. Ровно. І, до речі, я вам ще хочу сказати, що чим корисні субпродукти? А тим, що там більше ніж 22% тваринного білка. І не тільки фолієва кислота, але й залізо, цинк допомагають субпродукти для перетравлення і правильної роботи шлунку. Тому і хто не полюбляє субпродукти, тут треба подумати, а можливо варто все ж їх споживати. Наша... Вистачить. Блюдо вже готове, да. Ми відключаємо нашу. І ми починаємо збирати вже салат. Да, реально, да, це да, швидко. Все быстро, все очень быстро. Зранку для батьків, коли вони поспішають і на роботу, і завести дитину до школи, отакий легкий поживний салат – це просто бінго. Вже приготовлений наш салат вже викладаємо на тарілку. В принципі, якщо ви хочете там это сделать в обед, такой салат, вы можете прийти в наш паб «Биток». Мы вам приготовим его буквально за 15 минут. Да, вам я вам нужно... скажу. До речі, коли відкрився заклад, я прийшла дегустувати страви і замовляла з чоловіком саме цей салат. І я така подумала тоді, він такий смачнющий, я так наїлася, і я думаю, як же його приготувати, там щось стільки всього. І зараз я розумію, що він дуже просто готується, ви можете як прийти у заклад скуштувати, так і можете вдома приготувати, якщо немає часу це зробити. Мої помідорчики. Звісно, вони необхідні. От зараз це все необхідно. Ми додаємо, ну я додаю штук 5-6 помідорів черрі, то в принципі достатньо. І задекорируємо зараз нашою мікрозеленню. А це соняшник або... А угадай. Ну, треба скуштувати. Ні, візуально. Ну, мені здається, що це або горох. На запах. Ні, це лук. Це цибуля. Так, да, так, да, все вірно. Так, да, одразу я зрозуміла. Лука. Він не такий. Ненавиджу цибулю. А це вкусно. Так, да, шеф. Все ти верно. Сказав, значить це смачно. Значить, це вкусно, і вона не така насичена по вкусу і по запаху. І від неї не буде цього приторного аромату лука. Ну, виглядає дуже апетитно. Наше блюдо готове. Швидко, смачно. І я, друзі, вам нагадую, що головна фішка нашої програми, що із простих продуктів ми готуємо ресторанні страви. І швидко. І швидко. Тому запам'ятайте рецепт, можете зараз побачити на екрані, і страва називається як? Храбрі серця. Отак, храбрі сердечка. Тому приємного смаку. Для дітей ідеально підходить.
Друзі, ну що, ще раз усім привіт, хто тільки вімкнув нашу програму. З вами другий сезон гастрошоу «Гурманія». І ми з Сергієм, це новий бренд-шефер зі мною, готуємо другу страву – це сирники. Твороженьки. Сирники. Твороженьки. Всі говорять у народі сирники. Твороженьки. Даша. Ми сучасні. Даша. Даша. Начинаем мы с... Почему твороженики, я утверждаю, потому что это пришло уже после сырников название. Это уже было в древнерусские. Вообще появились сырники... В римской провинции Аравия. Не, можем тоже опять же спорить. А откуда они у нас пришли? А потом уже пришли... Не, у нас домохозяйки просто тоже провтыкали. Я вот вкратце расскажу всем, чтобы понятно было. Да, провтыкали они... на окне молоко, оно скисло, так и они сделали сырники. Сыворотку отлили, и получился такой комок, и от слова сыр, сырое, они придумали сырники. А творог уже появился потом название, поэтому твороженники – это есть правильное современное название сырников. А ты впевнений, что это та история? У меня совсем інша історія. Що купець з Аравії, гуляв по пустині, взяв з собою тільки молоко, потім заснув, захотів пити, був вже вечір, вирішив попити, а там вже було не молоко, а сироватка. Отжимай творожок, а я тобі розкажу, а я тобі розкажу свою історію. Дашев, Дашев. А в Греції як вони? Що мені робити? Боже, Боже, що робити? Насипай туди творог, я тобі допомогу. Половину. Для того, щоб сирники не розпадались, нужно отжать. Хорошо, из них лишнюю влагу. Еще. Мало. Выбачай. Мы отжимаем лишнюю влагу с сырников для того, чтобы они не распадались и не было большого количества муки. Когда будет много влаги, придется добавлять большое количество муки, а это тоже не нужно. Отжимаем. Хорошо. Прям. Ну, так делают у меня стажеры на стажировке. Смотри, вот так берем, крутим. Таки руки запачкала. Дома вы можете использовать любое полотенце, либо марлю. Друзі, у нашого головного партнера у Файномаркеті ми взяли сир кисломолочний 9%. Але ж можна правильно використовувати будь-якої жирності. Кому як нравится. Мені нравится більше жирніше, щоб був більш насичений. Звісно, ми готуємо, як тобі подобається. Звісно, вічна проблема у домохозяйок, вони розпадаються, вони сирі, вони много муки, вони забиті, підгорають. Да, это из вічної проблеми домохозяйок. Поэтому мы хорошо отжали их. Далее мы добавляем в наш творог муку. Угу. Я добавляю примерно 1,5-2 столовые ложки. Зависит тоже от влажности творога. Добавим 1,5, дальше будем смотреть. И я добавляю половину яйца. Половину? Да. Угу. На, делай. Мені? Да. Мені розділяти. Да, но это для тебя. Угу. Это как у тут меня можно, повара да? Ищут свиные крылышки в морозилке, понимаешь? Отдели просто белок от желтка, вот тебе будет половина. А ты думаешь, я не вмею? Нет. Почти, да. Почти получилось. Та, все, я не можу зрозуміти. Це вот щось вот. Яйце якесь не таке. Все такое. Все правильно яйцо. Ти сильно просто ударила ножом по яйцю. А-а-а. Берем білок. Я беру абсолютно всегда білок. Желток берут в основном для цвета. Скрепляет білок. Это мы откладываем. Это нам не нужно. Ну ты сказав половину. Да, половину. Угу. Білок. Угу. Хотел тебя проверить. Я так и зрозуміла одразу. В следующий раз возьмешь мне свиные крылышки в магазине? Конечно. Хорошо. Даша. Берем столовую ложку сахара. Ну, добавляем сахар так вообще по тому, как вам нравится. Можно взять стевию, это сахарозаменитель, кто не любит сахар. Но сахар, в принципе, нужен в сырниках для скрепления массы. Чтобы она хорошо зажарилась, закарамелизировалась. Просто красивый золотой цвет. Але стевія, вона не смачна. Если в нормальных пропорциях, то все вкусно. У неї просто якийсь присмак такий. Есть немножечко у нее привкус, но если добавлять обычную хорошую пропорцию, ну,
там на кончике ножа, например, этого достаточно будет там на чашку чая. Угу. Совсем чуть-чуть. А если, конечно, добавить пол чайной ложки, то и вкус будет. Ты мне, до речи, краще расскажи. Наши телеглядачи не знают, что ты, например, до нас приехал из другого места. Днепропетровска я приехал. Приехал сюда и остался здесь жить. Подобається наше місто? Да, очень. Кропивницкий очень уютный, комфортный город для жизни. Здесь тихо, спокойно. По сравнению с мегаполисом, я прожил в мегаполисе всю жизнь. Это суматоха, это постоянное какое-то движение, сумасшедшее с утра и до ночи. Устаешь. Я хочу вам нагадати про інформаційного партнера, який залишається поруч з нами, це Євровіжн. Дякуємо за те, що у центрі нашого міста надаєте нам LED-екран для реклами нашої програми. А от ти мені скажи, я просто бачу, фартук не зовсім звичний, у мене там просто там файномаркет, а у тебе по-іншому. Що це за надпис? Я участвував в кулінарному конкурсі в цьому году. Це перший раз Україна буде представляти в 23-му году в Ліоні. Наші повара будуть представляти в Ліоні Україну. Это кулинарный конкурс мирового масштаба, Bocuse d'Or называется. Это, грубо говоря, такие Олимпийские игры в кулинарии. Угу. Это самый престижный конкурс, который есть в мире во всем. Ты принимал там участие? Да, я брал участие в отборочном туре. Там мы боролись за восьмерку, нас выбрали 50. С 50 нас должны были выбрать 8, но я чуть-чуть не дотянул, я в десятке. К сожалению, но ничего, я попаду через 2 года опять снова. Я у тебя верю, так и будет. Сырники мы сделали замес, добавили сахар, добавили муку, добавили пол яйца, вернее белок. Да, один, я помню. Да. Хорошо отжали предварительно сыворотку, теперь мы берем наше тесто и формируем сырники. І я, друзі, вам нагадую, що у нас незвичні сирники, тому що у середині у нас буде карамель. Ні, не карамель. А що? Шоколад. А, шоколад буде. Шоколад. На завтрак це теж дуже, в принципі, хороша позиція, як для завтрака. Ну, це цікава подача, якщо діти люблять у вас солодке, а ви розумієте, що зранку на пустий шлунок їсти солодке не дуже добре, то можна так зробити. Да. Дітям краще брати молочний шоколад. Я взяв молочний. Я його сам дуже люблю, молочний шоколад. Ой, явно. Хоть десь ми з тобою перетинаємось. Шоколад будемо вкладати в сирники. Я ділю там на 4-5 частей. Равномерно разбиваем наше тесто, вкладываем внутри одну. А, все так просто. Да, все просто. Формирую тоже все. Да, шеф. Да, шеф. Да, шеф. Так, так, так. Это обязательно. Так, правильно. Я тебе, да? Если ты не будешь отвечать да, шеф, я буду какие-то штрафные санкции к тебе применять. Будешь там после работы мыть пол на кухне. Я дома! Нічого страшного. Підлогу не мию. Ні, а ти хочеш, я тут мила підлогу? Зато научишся. Вистачає, так? Да? Нормально? Ти мені скажи, я правильно роблю? Ні, там багато. Одну. Одну? Хватить цілого. Потім далі, якщо буде десь дирочка, воно все потече на сковороду і буде все тому некрасиво. Тому я сказала, давай робити більше, щоб половину ти потім. Ну так, да, все іспортило, так. Да. Так. Ну, у мене наче прям вийшло непогано. Ну, майже тієї форми, як у тебе. Подсипай немножко муки для панировки. От ти знаєш, я люблю завжди запитувати у шеф-кухарів, от ви вдома любите готувати? Звісно. Ти любиш? Звісно. Радувати свою родину, звісно, справами? Звісно, коли вихідний день, я завжди щось вдома готовлю.
по воскресеньям это всегда борщ и всегда новый. Любая рецептура завжди нова. Так, пообіцяй, будь ласка, що у програмі ми з тобою приготуємо борщ, але з якою, наприклад, там незвичною подачею або інгредієнтами. Ні, інгредієнтами. Я от, кстати, недавно готував борщ, він був просто шикарний. Він був з імбирем, медом і яблуком. Ух ти, круто! Да. Так, усі друзі запам'ятали, що обов'язково у нас буде українська страва борщ. Форму треба зробити красиво. Все. Можна додавати? Звісно. Стільки вистачить? Ну так. Да. Кажи, да, Катя. Да, Катя. Отак, так. Так ми розпочали зйомки. Хочу вам нагадати, що ми знаходимось у закладі гриль «Бабі Біток». Так, класне заведення. Ходи почаще. Я це і роблю, ми, друзі, і вас запрошуємо приходити, тому що тут є ігрова кімната для діток, тут є і що робити дорослим. Взагалі, якщо це ми говоримо, що це гриль-баб, тут класні бургери. Да. Що ще смачного? Що ще? Салати авторські, салати. Красиві. Вкусные, сытные, угу. Большие порции, демократические цены. Смачное, смачнющее мясо. Караоке есть. Караоке, друзья, до речи, караоке. Кто полюбляє співати, ласкаво просимо у Біток. Очікуємо, поки жарим на медленном огне, равномерно со всех сторон прожариваем. Угу. Чем чаще переворачиваем сырники, тем лучше они пропекутся с каждой стороны. Грубо говоря, как стейки, как мясо. Чем чаще переворачиваем мясо, тем равномернее пропекается мясо. Вот так же самое и в сырниках. Слухай, я не знала. Чем все. Чаще я думала, переворачиваем. По одному разу. Не. Мы сделали, запечатали корочку, появилась там золотистая корочка, угу. Перевернули, с другой стороны сделали корочку и опять же перевернули там минутки полторы-две, угу. Вот примерно так, с каждой стороны так, наверное, 5-6 раз до полной готовности. В нашем случае до полного растворения шоколада внутри. Угу. Друзі, поки чекаємо наші сирнички, я відкриваю нашу постійну, але з новою назвою, рубрику від головного партнера Fino Market «Добрий сусід». Отже, тут треба буде просто подумати і згадати усі ресторани нашого міста. Тож, у якому закладі наступний раз ми будемо готувати? Хто перший і правильно відповість на сторінці Facebook Fino Market під відео, той і отримує 100 бонусних балів. Тому що, як ви розумієте, це буде наша фішка, що ми будемо готувати у різних закладах цього сезону. Тож, ми бажаємо вам успіху, хто перший, той і виграє. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Знімаємо? Готові? Да, да. Ну вони красиві. Така красива скоринка у нас вийшла. Аромат. Я не додавав ванільний сахар, тому що там є шоколад. Дякую. Я не люблю ванільний цукор. Ну, наші сирники вже готові, ми можемо вже їх декорувати, викладувати. І я чекаю той момент, коли ти будеш розрізати і наш шоколад буде красиво витікати. Звісно. Я люблю сирники подавати з йогуртом. Угу. Я беру греческий йогурт. Ну, або мед можна, да, хто хоче. Мед, да, додавати там. Взагалі сирники можна робити внутрі, там, з яблуком, з курагою, з тиквою. Без різниці. Можемо використовувати будь-який продукт, який вам больше всего нравится. Там подача простая, домашняя. Берем 2 столовые ложечки, нам хватит для этого
количество сырников. Декорируем мяткой красивой. Сейчас выберем лучшую. Уже красиво. У нас сырники эти скоро появятся в меню. Через недельку. О, класс. На ланче будут у нас сырники. У нас есть такой классный секретный ингредиент – пудра шпината. Мы немножечко задекорируем. Николи не бачила. Наши блюда. Это полезная вещь. И сублимированная клюква. Немножко кисловатая. І наше блюдо вже готове. Зараз ми з тобою розріжемо його. Я готова до цього урочистого моменту. Наша шоколадна начинка. Як це красиво. Смотри. Угу. Клас. Зразу шоколадом, да, як пахне? Мені здається, що це найкращий сніданок для дитини. Та й для дорослого також. Да, да. Альтернатива вівсянці або інші каші. Смотри, яка структура, да, в сирнике. Не забитая, красивая, жидкий центр, шоколад, поэтому бон аппетит. Друзі, ну, я долучаюсь до Сережі і бажаємо вам недільного смачного ранку. Приготуйте ці страви і собі, і вашим дітям, і ви будете задоволені. Тому з вами було гастрошоу «Гурманія». Я познайомила вас з Сережею Богдановим. І я? Давай, давай, ти тепер знаєш. І я? Стажер мій. На будущий сезон. Катя Лунгул. Тому, друзі, до нових зустрічей. Всім пока.